знову вітає з коле. Того разу йдемо на лопату. Нас вітають сколівські Бескиди. Така інформація. Приходить ліс. Наше місце заходження. Хтось вже поправив. І лопата. Вон де вона. Вперед. Лісочок. Ось сніжочку. Так, сюди. Ото зима. Нова арка. Виходимо. Зимове царство. Вау! Класно! Скільки снігу зверху? Тільки початок! Продовжуємо рухатись в зимовому царстві. Трошки виходимо з ялинкового царства. Вже якась перша така полянка з берізками. Нам появилася.
Ну, а дальше нас чекає знову ліс. Красота. Піднялися ми вже на хребет. Вийшли тут вже більше простору навколо. Нічого не видно. Написи. Туристи. Рухаємося далі. Піднімаємося далі. Такий підйомчик. Тільки що був. І далі триває. Ще трошки. Вверх-вверх, потім поляночки мають бути. Ну, далі знову в ліс маємо зайти. Ще один підйом чекає на нас. Не так то просто. Що за турист? Що тяжко, та? По рівній дорозі повно легко йдеться. А тако трошки вверх, то вже все. Ще таку посмішку. Ось там вже за деревами хребти видніються. Ну, ми вже скоро-скоро будемо на їхньому рівні. Ось так тривається підйом. Трошки вертикально, трошки горизонтально. Це вже другий раз, так? Нічого так. Робимо. Далі. Та, тут такий кут. І нормальний кут. 45-40 градусів десь є. Повзем. О, то ті туристи, що там за нами йшли, то вони теж йдуть наверх. А я думав, що вони зверху. Угу. Ну, то виходить, ми їх перегнали. Давай, давай. Догнали нас по туристів. І так всі бредуть. Трохи йдуть, трохи буксують. Що за туристи? На що воно їм здалося? Красота. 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 От і краєвиди нам показується. Такою канавочкою рухаємося. Трошки вітру, без нього ніяк. Вже піднімаємося тут на такий хребетик. Таке вікно ціле тут маємо. І задуває звідси класно так. Ух, сніжок тут. І вже не дуже протоптаний. Замітає тут сліди.
стежечки зараз. Перед нами група туристів йшла, досі дійшла і все далі вирішила. Бо далі стежки вже не видно, все замело. Тепер перед нами стоїть вибір або йти далі, або вертатися назад. Якщо йти, то отак от. Отак от іти. Трошки глибше, ніж по коліну. Але можна йти. О, тут живіше. Все, народ. Все, я пропав увагу. Колумб. А літер своє. Все, рухаємося далі. В пошуках джерела. Десь тут. Та не десь тут, а вон воно і тече. От. Десь отут воно собі набирає. Починається. Що маленький потічок? Води можна набрати. Лопатками вже тут. Ми вже тут. Трохи тяжко. Трохи повземо. Колінах. А в нас тут нова казка. Тільки морозець. Краще тримає. Ух, які ті ялочки всі. Класні такі. О, тут якісь сліди я бачу. Пішли в дві сторони. Збереглися так чи що? Класно тут. Цікаво, де ми тут колись стояли? А, ну вон тут вже полянка. Наш намет нижчий був. І так. Вихід. Та-дам! От вона лопатка. От і гора Парашка, де ми були минулого разу.
зелень. Ну що, спускаємося вниз. Лопата вже позаду. Рухаємося на спуск. Півгодини десь пройшло, може трошки більше, як ми тут йшли. А сліди вже позамітало. Місцями взагалі замело, що навіть не видно. Все позамітало. Нема ніяких слідів. Завал.